ця сіду, сіду в тей, котрий щось знає, щось бачить і говорить, котрий для Христа може дати засвідчити. І тому будемо відправляти коронку до Божого серця, почнемо коронку Ojcze nasz, zaśpiewamy po łacinie, zdrowaś Mario po polsku i wiruju po ukraińsku, po wizantyjski styl. Potem pierwsza osoba, która będzie dawała świadczenia, pan Michał Czuczkiewicz. Win był, on jest sam skarżę pracowicy, nasz parakadent. Drugie świadczenia będzie dawała Marian Kwarciany. Trzecie świadczenia pani Iryna. Ona zaświadczyć też pro osobę, która dla nas tutaj na Mostyńskiej Ziemi osobuje się w Trzoniach. Ksiądz Radosław skaże swoje świadczenia, a ja na piątek świadczeń. Pisał każdą świadczenia. Będę wypełniać dziesiątek koronki po polsku i po ukraińsku. Siostra zaglądna zacznie. Teraz zaczniemy. In nomine Patris et Filius et Spiritus Sanctus. Pater noster qui es in celibis, Yeah.
Хочу, дозвольте мені поділитись з поводами далеких 50-х років. Я на цей час був школярем. Звичайно, в школах нас оголосили, що коляда заборонена і колядувати не можна. Однак ми на той час були таким, як то кажуть, грою натхнення до того, що ніякі перешкоди нас не стримували перед цим. І ми, як школярі, хлопці, ходили колядувати. Мало того, що коляда була заборонена, ще була переслідувана. Вона переслідувалася. В який спосіб? То значить, виділялись патрулі. Патрулі із складу міліції, вчителів, шкіл, які значить, ходили по вулицях і підходили до нас, забороняли нам колядувати. Записували прізвища, передавали до школи. Потім і наші батьки мали там після цього неприємності відносно того, значить, викликали їх до школи. Однак це мені згадується за 50-ті роки. І зараз дозвольте мені 70-ті роки. Так воно йшло і 70-ті роки. Доводилось мені працювати на залізниці. На той час поїздами до Львова на роботу доїжджало дуже багато людей в повному розумінні слова. І що хочу сказати, що відчувалося дні святкування Різдва Христового, це були такі гучні коляди, що вагони як колиски колисались. Я пам'ятаю до сьогоднішнього дня, і про мене ніколи не забуду, як ті люди віддавали себе тій коляді. Тому що моїм переконанням коляда дарує людям радість і зміцнює віру в Бога. Тому я був на цей час, так склалося, що я був працівником міліції і був старшим оперативної групи на цих поїздах. І коли головний комендант поліції запросив мене до себе і говорить так: ну, як ви дивитесь на то? У вас там, в поїздах, колядують. Коли ви будете мілі якісь приймати? Ну, відповів я йому так, що колядують, ну, я трошки скажу, кажу, що я не розумію в тих колядах. Кажу, не знаю. Бачу те, що спокійно люди співають. Їдуть на роботу спокійно, вони співають пісні. Я цьому належного значення не придаю, тому що в нас функціональні обов'язки були для того, щоб забезпечити громадський порядок, щоб цей поїзд доїхав до належної станції, не дивлячись на те, що в тих поїздах на той час було пияцтво. Були крадіжки, були грабежі і все інше, не кажучи там травматизм, трупи і так далі. Я кажу, я більше уваги приділяю по таким недопущенням правопорушень. А то буду мати на увазі, поцікавлюся, чи то порядки, чи то. Ну, тоді робіть висновки. І так, дивлячись, рецидувається все. Ну, переслідування було само собою. Це я відчув на собі. То не то, що там телебачення, я бачив, що хтось мені там розказував. А переслідування було з костела, людей, які ходили до костела. Я костел на той час були закриті, потім з часом вони не відкривалися.
Я особисто жінку не міг влаштувати на роботу із-за того, що вона ходила до костела. Так мені вічі сказали. Начальник служби безпеки говорить, не можемо тобі нічим допомогти, тому що вона ходить до костела. Дочка молодша мусила залишити школу, не закінчила навчання в другу школу, яка поруч з костелом, тому що її дорікали тим, що вона ходить до костела, що вона молиться. І навіть було так, що власний керівник їй сказав так, що хто тобі тут не подобається, то тобі не у ксьонця Віговича паця мови. То значить, людина була морально пригнічена і змусила була залишити школу і піти у Львів в техніку на навчання. І коротко на закінчення скажу так, що я, як бувший військовий, 33 роки служби. Із тих 33 років служби 26 років я був переслідуваний. Я був переслідуваний в повному розумінні слова за те, що я поляк, що я ходжу до костела, що я молюся. Однак віра, молитва, віра в Бога допомогла мені, як то кажуть, пережити це все і відійти на пенсію, заслужений відпочинок в достойному, як то кажуть, виді, достойному виді. В 62-63 році я вчився в училищі у Львові і ходячи до, на служби Божої до катедри, а до сповіді перед перед різдвяними святами треба було сповідатися. Тут ми користалися з сповіді ксьонця, який сидів в лавці, ніхто не знав, хто то є такий ксьонц, який сповідає в лавці. Підходили ми до нього, сповідалися, причастилися. І так було через 2 роки, поки я не закінчив. Свідоцтво, тому що отець Рахов Кельницький сповідав потаємно, не можна було відкрито підходити, тільки треба було скрито, потихеньку, один підійшов, відсунувся з лавки, другий підійшов з лавки, один з правої сторони, другий з лівої сторони. І ми так скористалися зі сповіді Рахова Кельницького. Я додати хочу сказати, що отець Рахов Кельницький дозволяв рекомендовувати священникам тайкувати, що вони теж чи по каплицях, чи по закристіях могли сповідати і вірні, тайкома ходили. Можна було, як сказав проповідник, я робив це скрито. І багато-багато хто саме чинив подібно. Це були сповідники віри, котрі, наражаючись, прагнули отримати милосердя. Возвеличимо до Божого милосердя за тих всіх. Христос все важливе. Міністерство юстиції Української РСР. Вирок. Ім'я Української Радянської Соціалістичної Республіки. Народний суд Мостицького району Прогобицької області. В складі головуючого народному судді Солошенко, народних засідателів Тарапацька і Загорунько, прес-секретарі Поліщак з участю прокурора Емельянова та адвоката Михайловського. Розглянув у відкритому судовому засіданні в місті Мостиськ 14-15 січня 1955 року справу про обвинувачення Шоня Генуефа Степанівни 1902 року народження. Національність полька. За освітою 4 класи зі слів несудима, не одружена, ніде не працює, уроджена в місті Кирі Тривобицької області, мешкає в місті Мостиськ по вулиці Жовтневої революції номер 6 Тривобицької області.
Звинувачується за статтею 111 Кодексу України, оглянувши матеріал справи та допитав свідків по справі підсудимої Пшоня, наш суд встановив, що підсудня Пшоня Кенеєва Стефанівна звинувачується в тім, що вона з 1950 року займалася викладанням релігійних віровизнань неповнолітнім дітям з порушенням для цього права, тобто у передбаченому злочині, передбаченому по статті 111 Кодекса УРСР, підсудня Пшоня за вину себе визнала та пояснила, що вона дійсно з 1950 року викладала в себе у квартирі віровчення для малолітніх дітей по проханню батьків. За це їй платили деякі харчами і деякі заплатили 25 карбовиць. Таких дітей в неї навчалося 25 чоловік. Суд вважає, що злочин підсудної, як попередньо, а також і в судовому слідстві цілком стверджено матеріалами справи та показами свідків і самовизначення підсудної Пшоня, яку слід визнати за винну по статті 3 Кодексу УРСР, а тому на підставі наведеного та керуючися статтями 296, 297, 302, глава 3 КПК УРСР приговорив Пшоня Кенеєва Стефанівна за статтею 111 КПК УРСР підзвернути до міри покарання до примусової праці з відбуттям на загальних місцях підстава з 25% відрахуваннями з усіх видів її місячного заробітку на користь держави терміном на один рік. Суд по суді витрат немає. Вирок можна оскаржити до Дрогобицького обсуду п'ятиденний термін. Зараз я хочу коротенько, не буду нікого затримувати, бо час вже затягнений, коротенько хочу засвідчити про своє особисте відношення з сестрою Генефою. Я її так називаю, тому що вона дійсно для мене була духовною сестрою. Можу сказати прикладом для того духовного життя жертви, молитви і покути. В її житті була її маленька хатинка, яку зараз вона тут собі, в якій вона жила. Вона працювала на цегельному заводі, так як вона мені розказувала, які примусові роботи вона відробляла. Але показувала мені в цій своїй хатинці, яка мені нагадувала таку, можна сказати, землянку пустельника. Вона була якби тільки така дерев'яна прибудова просто до хати. В тій хаті вона не жила, там жили інші люди, а вона жила в тій прибудові. Але, власне, стіни тої прибудови були, коли я до неї приходила, бо я до неї часто приходила, ми часто розмовляли про Бога, про молитву, про те її покутниче життя. І я бачила на стінах тої прибудови тільки образи, старовинні такі образи Матінки Божої, Господа Ісуса Христа і святих. Там не було місця вільного, а все було образа, яких вона завжди підносила свої очі. І, власне, хочу сказати за те відчуття, коли вона молилася або благословляла їжу. І коли я бачила її лице, мені здавалося, що воно подібне до страждущого Христа. Тому що одна й такого, бо я маю такий один образочок, і коли я дивлюся на той образочок, воно мені власне відомо.
może i той хрест, який вона мені показала, перед яким вона молилася, коли прийшли до неї і забирали її на цей допит, власне, той вирок, який я зараз зачитала. Я ще тоді довго так, зараз я тримаю цей вирок в руках перший раз. Цей документ, який то підтверджує, що вона мені говорила. Вона говорила, власне, про ту працю на цельному заводі. І як поїжджали її рідні, що вона залишилася тут сама, вони поїжджали до Польщі, а вона залишилася без підтримки, власне. І так хотілося, щоб якось то тепло донести до тої людини, будучи з нею, і набираючися від неї отої такої практики духовної. Тому що я подивляла її ходження кожен день до костела, і то, що вона весь час кожен день приймала найсвятіші тайни, то, що вона ніде не вступала, і її дорога була від її хатини до костела і від костела додому. Скромно, власне, ота скромність її, тому поводження з іншими людьми. Як вона цілувала кожного в руку, бо вона дуже всіх хотіла любити. І коли я її запитала, чому ви так, от, наприклад, цілуєте в руку людину, навіть якщо вам не знана, вона говорить, що я цілую ту людину в руку, тому що я хочу виразити свою любов, яку мене навчили батьки, то є така моя любов до ближнього. Але був один такий один приклад, власне, такий, коли вона мені розказала, як вона хотіла поцілувати одну жінку в руку, і так з любов'ю схилилася до її руки, та жінка вдарила її з цілої сили в лице, перстень, вона розбила її в лице. І вона мені так скаже, ця Ольга їй каже, сльози течуть з її очей і каже, я так хотіла ту жінку поцілувати в руку, показати їй свою любов. Але бачите, Ісус мій теж відплачувався за любов, відплачувався тим, що бичували його і розіп'яли на хресті. Але вона за всіх молилася. Вона молилася навіть за ту жінку, яка її так вдарила і зранила аж до крові. Хочу ще сказати за ту нагороду, яку вона одержала з Риму. В той час я ще, можна сказати, не розуміла, як стають святи. І коли я прийшла нагорода з Риму, я вже біла до костела з такою наївністю, думаючи, що тут зразу її будуть визнавати святою. І, знаєте, трохи було моє розчарування, що її тільки навручили ту грамоту і медаль. Але, власне, коли я взяла так під руку, і ще один чоловік з другого боку взяв її під руку, коли ми її виводили з костела, з такою радістю, з таким піднесенням, вона так сказала, так ми ще старі, якби ми сам Ісус випровадили. Ті слова мені запам'яталися на ціле життя. І її приклад, її життя, її покута, її кожноденна служба Божа якось так передалися бачити по її молитвах, що, власне, Бог мені зараз дозволяє так само ходити на службу Божу, причащатися, не маючи ніяких перешкод. Її приклад того, що вона вже в старому віці, в 90 років, бо якраз, власне, в тому віці ми познайомилися з нею, я мала тоді десь 33 роки, 34, а вона мала 90 років. І навіть коли мене запитали, що ти можеш мати спільну з тою людиною, власне, скільки тобі років, скільки їй років, які ви можете мати з нею розмови, звичайно, на перший погляд, якщо людський погляд, що мати можна спільну з людиною, яка, власне, такий великий розрив є віку. Але для Бога немає віку. Тому що каже нам Святе Письмо, один день – тисяча років, а тисяча років – є один день в Бога. А тим більше, якщо Дух Божий єднає душі. Власне, Бог мене поєднав з нею, власне, тим Духом Божим. І хочу ще сказати, не хочу, ще можна багато говорити, але, власне, хочу ще докінчити оце своє таке світло.
що коли я до неї приходила, і ми разом з нею говорили про Бога і в молитвах прославляли Бога, коли я відходила, то вона стояла дуже довго на тих східцях і мене благословляла. Я вже зайшла дуже далеко, але коли я вглядалася, вона ще мене благословляла. Коли аж потім, поки мене не стало видно. Дуже дякую Богові, власне, за таку людину, яку Бог послав в світ, для того, щоб ви могли пересвідчитися, що можна жити без грошей, можна жити без слави, можна жити без інших речей. Вигод, у неї не було ніяких вигод, такі на сьогоднішній день ми прагнемо мати, власне. І вона прожила до 100 років в такій дерев'яній прибудові до хати, як пустинник. Дякую Богу за той приклад і дякую Богу за ту ласку, що я могла бути так з нею особисто знайома. Я хотів би дати два свідоцтва. Перше свідоцтво стосується нашого отця Мартиніана Войціха Дачицького, який відродив францисканське життя в Україні. Він як останній францисканців залишився на Україні, коли священникам з Польщі пропонувало, що ви можете виїхати до Польщі. Але він залишився. Як правдивий добрий пастир, залишився своєю паствою. В Євангелії Ісус Христос нам говорить такі слова, що блаженні ви, якщо вас будуть гонити чи переслідувати заради мого ім'я. Власне, отець Мартиніан дознав такого переслідування. Так як і решта священників, він був висланий, перебував на Колимі. І я хочу згадати вас той момент, коли, про який він розказував, коли на судовому процесі його запитали. Він запитав, за що ви мене судите? Що я такого зробив? Той йому слідчий відповів так. Ти ще нічого не зробив, але ти як священик можеш зробити і за це будеш сидіти. Ще ти нічого не зробив, але ти можеш зробити і за це ти поїдеш в силу. Власне, тут бачимо реалізацію цього блаженства, про яке говорить Ісус, що навіть коли не було причини, щоб священника ув'язнити і вислати в силу до Сибіру, то стосувало право, що він нічого не зробив, а він може зробити, може людей вчити віри, може віляти таїнств, і за це його вислали. І сьогодні ми бачимо у світі, там, де переслідують християн, то їх вбивають ні за що. Їм не оголошують вироку, що ти винен в тому і тому, і тому маєш померти. А за те, що вони визнавці Христуса, за те, що вони вірять в Ісуса Христа. Друге свідчення, пов'язане з греко-католицьким священником, про якого вже сьогодні згадав отець Разнодія, отець Елія Шловацький, який працював на Вінниччині. Коли вони давали тут приписки на Галичині, і коли вдалося його приписати у Шаргороді, то це не було також дуже просто. Коли його приписували, йому сказали так, що якщо ти будеш займатися тим, чим займався, тобто своєю професійною діяльністю, як священник, то підеш туди, звідки прийшов. Але незважаючи на це, отець Еліаш, його називали, він мав таку кличку УГЕ, утічка в Жишніку. Кожен день, особливо в неділю і свята, його поміщали в таку маленьку кімнату 2х2. Часами сміялися, говорили, що це його целя, кімната тюремна. І він там сповідав до людей. Парафія, яка нараховувала
тисяч людей, які працював один священник. І тому більшість сповіді, коли вона належала до цього отця, ксьондза Ілліяша, якого можна назвати, що він був мучеником конфесіоналу, бо щоденно його приводили до кімнату, і потім за Христі засували до кімнату шафою. І якщо хтось з КГБ був у костелі і бачив, що люди ходять до того віконця, то відразу він біг до захисті і шукав цього священника. І той священник мусив спеціально такий отвір був, через той отвір втікати на дах костелу, щоб рятуватися властиве від переслідування, від КГБ і від течки, від того властиве, що він міг знову попасти на силу за те, що діляв таїнства милосердя, таїнства покаяння для людей. І саме ці священники є прикладом особисто віри і для мене, ну і для тих людей, які жили і працювали в ті часи. Напевно, що життя кожного священника в час агоніння, переслідування можна підсумувати днем його смерті. Тому що найбільшу проповідь священник говорить, коли лежить вже в домовині в костелі, бо збирає тоді найбільше священників і найбільше людей. І це є найбільша маніфестація віри, християнських часів. Бо тисячі людей приїжджають просто на похорони і отця Мартиніана, і отця Ілліяша, тому що в тих часах, як написав автор послання до євреїв, що пам'ятайте про своїх приближених чи настоятелів, які вам проголошували Слово Боже, але розпам'ятовуючи їхню смерть, наслідують їх віру. І, власне, ці два священника, наш отець Мартиніан Лажицький і отець греко-католицький, власне, Ілляр Славацький, являються такими свідками віри, які терпіли заради імені Христа, хоча нічого не були повинні. Свідчення при останній таких роздумах перед коронкою. Насамперед я хочу висловити Бога безмежно милосердно за дар Духа Святого, який натхнув нас сьогодні, щоб ми могли це пережити в нашій святині, мусульманській святині, враз з греко-католицькою церквою, враз з священниками, а передусім зі своїми парафіянами, котрі, бо це є також крок виховання, що ми є єдиною католицькою церквою. Хочу подякувати тим священникам, які саме вчили мене так дивитися на справу Божу. Отець Рафал Кирницький на практиці, отець єпископ Ольшанський теоретичний, котрий відкрив мені очі, як шанувати людину. Був я на Подільбу після армії, познайомився з ксьондзом Ольшанським. Це була людина, яка допускала священник до себе близько і втаємничала, якщо бачила, що людина є непродажна. Бачив я, як приїжджали греко-католицькі священники до нього, і він їх спомагав матеріально. Два інтенції, деколи священники були одружені. А прислужився для коштів католицьких, для коштів на Лотві, для коштів з Лотви, коли була замкнута границя з Польською, коли останні księжні умирали, коли не можна було висвятити ще на каплана, приїхали тут на Україну. То
ksiądz Kazimierz Mączyński, to ksiądz Bernard Mickiewicz, to Ambroży Mickiewicz, to Jan Krapan, to ksiądz teraz dzisiejszym biskupem nawet Jan Porwiński, to Augustyn Mednis i chyba jeszcze inni. Ale chciałbym zaświadczyć ich osobie podziękować, że to oni przyjęli ten step i nam, nowemu pokoleniu, utrowali drogę do kapłaństwa, wskazując Rygę i Kościół na Łotwie. Tu w naszym kościele parafialnym w Ściskach są dwa napisy, na których chcemy, które pasują dla tego świadectwa. Jedno nowe listko napisane: tu leży wiecznie użyteczny człowiek, wierny powołany do zawarcia powiek. Jeśli chcesz człowieku z tego grobu powziąć rady, w resztę dni swoich wstępuj w jego ślady. Druga tablica, którą wierni parafianie dali swoje świadectwo i wdzięczność księdzu Andrzejowi Skrobaczowi, księdzu Edwardowi Saletnikowi, który w 1949 roku, ponieważ został, nie wyjechał, został aresztowany i dopiero po śmierci Stalina w 1954 wrócił na tę ziemię, pochował swego proboszcza, spoczął na cmentarzu i on to uosabia właśnie tych wszystkich, którzy taką wielką cenę zapłacili, żeby ludzie mogli wyznawać swoją wiarę. I zakończę takim świadectwem, które miałem możliwość przeżywać w roku jubiluszowym. Jakże wielki jest papież Franciszek, który obwołał taki rok miłosierdzia nadzwyczajny, granica, żebyśmy mogli takie wielkie rzeczy wspominać, takie wielkie rzeczy przeżywać. I w roku jubiluszowym w 2000 miałem możliwość odbyć pielgrzymkę do Berdyczowa, gdzie nasze siostry honoratki pracujące tu w Ściskach miały duchową opiekę od księży z Łotwy, niedawno zmarły ksiądz Ambroży i ksiądz Bernard. Ksiądz Bernard Mickiewicz pracował w Stryju. W 1974 roku uczynił to, co z Bożą pomocą byśmy dzisiaj uczynili. Odprawił mszę świętą łacińskim obrządkom, z czytaniami po ukraińsku, z kolędami po ukraińsku dla Greko-katolików, których podtrzymywał. Nie wytrzymała tego ówczesna władza, znalazła na niego paragraf, ażeby poszedł do więzienia na 3 lata. A on był przekonany, jak mówił, nie posadzą. Mówią, że Greko-katolików nie ma, to za co nie posadzą? Nie ma ich, więc jaki on jest, jaki jest ten? A kiedy odprawiłem mszę świętą i przyszli za mną, kiedy kazali mi wyciągnąć sznurówki, kiedy ściągnięto ze mnie pas, ja zrozumiałem, że idę do więzienia. Ale mówił to, że przyczyną było to właśnie to, że on potrzebował jawnie Greko-katolików. Ale paragrafem było to, że mówił o fatimskich objawieniach. Mówił, że są fatimskie objawienia i trzeba odmawiać różaniec i Matka Boża mówi, że jej serce zatriumfuje. Oczywiście mówi, nie ośmielałem się mówić o tym, że Matka Najświętsza mówi, że trzeba się modlić za Rosję, o jej nawrócenie, bo będzie wszędzie zło szło na cały świat. Ale mnie przypisane mówiono, my znają, jaka treść tego orędzia fatimskiego. I to przypisano mu to antysemici. I drugie, broszurka, mówię, że kiedy szukali niego, znaleźli książkę, jakiś cytat, że za Dnieprem tam nasi bracia, wierzy chrześcijanie, cierpią w bolszewiku.